Так, друзі, березень закрив. 24 угоди було, вінрейт 50%, 10% за місяць і на гаманці 5 тисяч доларів. Зараз максимально детально розповідаю вам, що торгував, як торгував, який топ-3, який топ-лост-стрик у мене, топ-пари, що по трендам, контртрендам. Все детально розбираємо. Поїхали. Ось повна таблиця всіх угод за місяць, нічого не приховував. Тобто всі 24 входи, і збитки, і прибутки, да, і беззбиткові угоди. Ризик на кожну угоду був 0,5%, депозит тут проб 100 тисяч. Всі угоди були відкриті через бос на М1. Я її переніс сюди просто в слайди, щоб це було більш красиво з Notion. Так, звичайно, я все веду в Notion. Поїхали, друзі, дивитись далі, детально по тижням. Перший тиждень. Найнасиченіший я б його назвав, тому що було 9 угод, вінрейт 40%, 4 угоди вийшли в беззбиток. По цим збиткам були, якби я не поставив беззбитки, були б стопи, тому по цим беззбиткам взагалі все супер, все правильно зроблено. Збережений, скажімо так, капітал. Два плюси, які, в принципі, перекрили повністю збиткові угоди. Тому за тиждень 1600 вийшло. Другий, друзі, тиждень. 4 безубитки, 1 прибуток і 2 збитки. Цей тиждень з вінрейтом 33% вийшов повністю в нуль. Я би сказав, що це, мабуть, найгірший тиждень. Дуже багато було безубитків. Ці безубитки так точно перевірені, і вони призвели до стопів. Тобто все правильно зробив, що ставив безубитки. На цьому місяці взагалі всі безубитки призвели, в 80% були стопи через безубитки. Ставились вони не бездумно, за спеціальними правилами, тому вони всі зберегли мій депозит. Третій тиждень. Мінімальна по активності вийшов. Всього 2 угоди, аут. Спочатку мінус 500 в лонг, потім плюс 500 в шорт. В підсумку вийшло 1000. Іноді ринок просто не дає можливості зайти, і це теж правильне рішення: не торгувати, не робити ніяких поспішних трейдів, не лізти в ринок, коли немає твого сетапу, він просто тобі не дає зайти. Скажу ще відверто, що були трейди в Нью-Йорку, які я не спеціально пропустив. Просто або був зайнятий, або відволікся на якісь там питання. Коротше, постфактум бачу, що можна було в Нью-Йорку щось брати, але десь пропустив. Буває таке, нічого страшного. Останній 4-й тиждень, 6 угод, 4 плюси, 2 мінуси, 2500 за тиждень. Вінрейт на цьому тижні вийшов 67%. Я би назвав цей тиждень плата за моє терпіння минулих тижнів, тому що він дуже такий прибутковий вийшов, і теж немало було угод. Скажімо так, плата за мої попередні старання. Переходжу, друзі, до топ-угод місяця. Перша угода була по фунту. Був відкритий шорт. Шорт цей був відкритий від ліквідності в Нью-Йорку. Відкривав я на М1 через злам структури. Стоп-лосс поставлений за максимум, за фрактал. Тут був тренд, тому все дуже просто, максимально простий трейд. Їх таких було, якщо брати всі угоди, достатньо багато за цей місяць. Я такі трейди стараюсь брати в Нью-Йорку, більше, в принципі, нічого для себе не шукаю. Наступна угода по каду. До речі, попередня угода була 3,5R, наступна угода 2R, але тут, скажімо так, не стільки я там багато грошей заробив, скільки дуже красивий був підхід до угоди. Получається так, що ринок повертається, забирає індюсмент, це той самий чоч червоний, що ви зараз бачите, заходить в ордерблок і після цього повністю розвертається, іде в лонг. Звичайно, можна було там пробувати тягнути на перехай, але так як тиждень був складний, верніше місяць був складний, я вирішив тут не ризикувати, забрати там свої 2% через злам структури, та і все. Тут теж угода відкривалася через звичайний М1 бос, без всяких корекцій, просто по босу. Наступна топова угода. Тут чисто 3R, бралось на продовження. Весь день
В принципі, тут сама Азія закумулювала дуже велику кількість ліквідності. Ринок прийшов, зняв її. Я зайшов і просто так само була структура в шорт до цього. Тому брав на продовження просто по структурі. Теж злам, М1, бос, вхід, стоп-лосс за фрактал. Тобто максимально проста угода, але дуже прибуткова і витягувала з усіх моїх просадок. У мене дуже такий красивий, чистий теж трейд. Всі ці угоди, в принципі, все, що зараз я вам показую, все, що ви зараз дивитесь, друзі, все це було розібрано, всі 24 ці угоди, вони були всі розібрані в Діскорді. Взяв я відсотків, мабуть, 80 угод, скоріше за все, якісь я пропустив, знову-таки, не просто десь міг відволіктись. Десь були трейди, коли один і той самий актив, там, наприклад, є по фунту угода в шорт, є по ауду угода в шорт, а по японцю угода в лонг. Я, звичайно, вже в моменті вибирав, що мені там більше подобається. Тому, знову, всі ці трейди були розібрані з хлопцями в Діскорді зраночку. Оця угода взагалі була в Нью-Йорку прямо в моменті, її повністю проводив. Хлопці забирали, хто був онлайн, забирав цю теж угоду. Йдемо далі. Я б не сказав, що це топ-3, але топ-фейл підряд. Це було 2 угоди за 16 число і 1 угода за 18 число. Перша угода була по фунту. Знімали ліквідність, заходили в ордерблок. Що сказати? Помилка, я такі максимуми дуже рідко торгую, тобто просто максимум Азії, дуже рідко торгую в Європі. Я чекаю, щоб такі моменти будували більше ліквідності, і якщо і знімає хтось Азію, то тільки Нью-Йорк. Тобто, щоб це знімав Нью-Йорк, і від нього вже розглядати шорт. Зараз я просто звітую вам, скажімо так, не про те, як там правильно відкривати угоди, про це буде далі на Ютубі. Друга угода. Тут я скажу так, я помилився, тому що, по-перше, навіть якби і заходити від ліквідності Азії в лонг, то треба було розглядати першу ту свічку корекційну, точно не там вже коли ми провалились. Тобто я дуже знехтував старшим таймфреймом. Тобто мені здалося, що зараз ліквідність забереться, там є якийсь ордерблок, і ми розвернемось. Я тут, це чисто така, я б сказав, помилка базова, стараюсь фіксувати, але розумію, що, я людина, я можу помилятись, не можу я все відторговувати ідеально. І бувають такі моменти, коли, казалось би, ти 100 разів таке торгував і розумієш, що таке брати не треба, просто помиляєшся і все. І остання по ауду угода мінусова, це... Яка тут помилка? Класний блок, була ліквідність. Помилка в тому, що ми дуже реактивно падаємо. Який може бути лонг? Дуже швидке прискорення, тобто навіть ми бачимо зараз всю картину, але в моменті я вже бачив там 3 таких шортових свічки, навіть 2 шортових, і одна рухалась там з тестом в блок. Вже можна було зрозуміти, що точно нічого гарного з цього не вийде на такому шаленому падінні. Тобто краще подивитися, що там буде далі. Краще пропустити було б цю угоду. Зона була гарна, до зони претензій взагалі немає, але я прекрасно розумію, що яка б там зона гарна не була, якщо є якийсь сильний продавець або це якась новина, вона, звичайно, буде продавлювати всі зони, немає ніяких залізобетонних стін, які ринок не пробиває. Тому тут моя помилка, що було прискорення, я його проігнорував і отримав стоп. Статистика по угодам тренд і контртренд. Очередний місяць, вже котрий, доводить те, що по структурі краще торгувати. Тут виходить так, що перший блок – це трендові угоди, я заробив там 7,5 R. Другий блок 3R – це контртрендові угоди. Заробив я в ньому $1500, по тренду я заробив 3600. Вінрейт однаковий, але на вінрейт не дивіться, тому що, в принципі, там було, якщо відкинути без убитки, там було 12 угод по тренду, а по контртренду було всього-навсього 4 угоди. Тому, понятно, що на вінрейт там немає сенсу дивитись, але цікаве інше те, що, наприклад, загальний дохід, звичайно, там 70%, тут 30%, і дивіться, скільки безубитків було по контртренду. Тобто, якби я не ставив без убитки, в мене би місяць вийшов
мабуть, в нуль. От. Ну, може, там з невеличким плюсом. Да, вийшов би в 2, там, ну, в 2000 плюс. Повністю б я б не злив, але все одно. Тобто, безубитки проти контртренду точно потрібні, особливо там по тим правилам, яким я використовую, вони тільки спасли мій депозит. Тобто, по контртренду дуже багато БУ, і всі ці БУ, 80% з них збиткові. Тобто, я тільки зберіг своїми безубитками, скажімо так, собі депозит. Додав ще таку, друзі, статистику, дуже вона мені цікава. Топ-пари. За цей місяць топ-парою вийшов фунт. Половина із всього, що я торгував, дав мені заробити фунт. Тобто половину цього прибутку дав фунт. Кат, Франк теж непогано торгувались з австралійцем. Ну, на жаль, такі пари, як євро, НЗД, там, золото вийшли в нуль, хоча по ним угоди були. Верніше, угоди були. Були угоди, були там 2 угоди, 1 угода, але те, що заробляв, те потім і зливав на цих угодах. Євро теж в нуль, і одна така реальна збиткова пара. По ній були угоди, і я по ній там було 3 угоди. Мінус $500 по цій парі. Це така статистика, їй було б цікавіше подивитись, звичайно, за рік. Я думаю, що рік почався, я зараз стабільно веду щоденник, максимально все чітко фіксую. Подивимось, що покаже рік, але я би сказав так, що це більше просто для цікавості, тому що, наприклад, в першому місяці євро був на місці фунта. Тобто не можна сказати, що все, я перестаю торгувати, наприклад, НЗД або євро, тому що по ним там нулі. Ні, так не можна це робити, особливо по одному місяці. Тому що, ну, як я сказав, що євро, наприклад, в позаминулому місяці топ-1 був по всім валютним парам. Але цікаво буде подивитись за рік, ну і в принципі, як із місяця в місяць ці пари себе показують. Звичайно, це особисто моя статистика. Ви ж розумієте, що євро можна було там відторгувати, мабуть, і краще. Якісь міг я угоди пропустити. Це чисто особисто моя статистика, чисто по моєму щоденнику. Статистика по сесіям. В цьому місяці вона дуже цікава. Перший блок – це сесія Нью-Йорку. На ній я, в принципі, все заробив, всі свої гроші. Там $6120 дала мені сесія Нью-Йорку. І другий блок – це сесія Лондона. Тут в мене збиток в $1000. Виходить так, що була одна тільки плюсова угода і 5 збиткових угод. Тоді як по Нью-Йорку було 7 прибуткових угод і тільки 3 збиткових угоди. Без убитків було більше в Нью-Йорку, трохи менше в Лондоні. Вінрейт, ну, звичайно, 70% в Нью-Йорку і 17% в сесії Лондона. От. Середній РР, ну, середній РР це такий, тут знову таке, я би сказав, що це краще дивитись, мабуть, в розмірі там року, але все одно зараз це теж цікаво досліджувати. Я скажу так, що в Нью-Йорку теж були угоди там і по 3R, але, ну, бачите, в статистиці вийшло так, що в Лондоні РР був трохи більший. Ну і по результатам ви, в принципі, самі бачите. Цікава статистика, я... Чесно, це не відслідковується в таблиці, тобто воно відслідковується, але, ну, коли ти бачиш отак от прям наглядно, це, ну, реально дуже цікаво. Реально дуже цікаво, що, хоча в Лондоні здавав мені, ну, по моєму там ощущенню, що в Лондоні я дуже багато угод відторгував, а виявилось за місяць так, що ні, це зовсім навпаки. Якраз Нью-Йорк був і прибутковим, і дуже багато було угод якраз в самому Нью-Йорку. 16, до речі, було угод у Нью-Йорку, і 9 угод було у Лондоні. Ось така от статистика. Буде цікаво дуже подивитись, як вона вималюється в протязі там, скажімо, квартала, півроку і всього року. Будемо за цим слідкувати. Особливо я так точно. Підсумок за цей місяць. Вінрейт 50%. Звичайно, це без урахування. Ну, я не враховував тут безубитки, тому що самі безубитки, ну, це нуль. Самі розумієте, немає сенсу рахувати в Вінрейт. По грошам це $5000. Ну, в принципі, клас, що сказати. 8 безубитків зберегли, я написав 4000 капіталу, але я би, ну, не 4, я просто написав таке кругле число, там один безубиток був в невеличкий плюс, там 1,5-2R можна було забрати, тому я вам і казав, що там якби я всі безубитки пішли в мінуса, да, десь де там з 2 з копійкою за місяць в мене би все одно залишилось, але, ну,
добре, що ставлю. Є мої чіткі правила, і в принципі вони мене не підводять, все працює. Слабке місце, да, слабке місце. Дві угоди підряд. Ну, дивіться, я би як назвав це слабким місцем, так само і сильним. Тому що після цих двох угод я повністю зупинився і цей день вже ніяк не розглядав. Тобто я повністю закриваю термінал, вже не торгую. Все, я відпочиваю. В мене, в принципі, якщо комусь це цікаво і хтось собі візьме на вооруження, то я тиждень торгую так. Якщо в мене є от перший день в понеділок, якщо в мене є два мінуси, я закриваю термінал, переходжу до наступного дня. Наступний день я можу зробити або прибутковий, або збитковий. Ну, тобто, або прибуток, або збиток. У вівторок, давай так, в понеділок було два мінуси, у вівторок. Якщо у вівторок в мене перша угода мінус, я перестаю торгувати, я не роблю другий мінус підряд. Тобто я розумію, що я або ринок дуже сильно волатильний, або я почав робити якісь помилки, про яких ще не знаю, або я втомився, є якийсь переовертрейдинг, наприклад, так, або ще якась хрінь вилізла, яку я ще не пофіксив, тобто, що я щось не розумію. Тобто я не роблю так, що в мене, наприклад, 2 стопи на день, і я отак ось з цим працюю. Тобто 2 стопи в понеділок, 2 стопи в вівторок, 2 стопи в середу, а потім до п'ятниці це вже можна злити і проб. Ні, так я не роблю. Тобто перший день 2 стопи, наступний день, вівторок, тільки один собі дозволяю стоп-лос. Вже в середу, якщо ще є один стоп-лос, я повністю на тижні зупиняюся. Тобто в мене на тижні максимум це мінус 4 може бути. Якщо я бачу, що в мене вже там в середу ще один стоп, це вже за цей поточний тиждень мінус 4, я стараюсь закривати повністю термінал, відпочиваю цей день, потім четвер-п'ятниця роблю, скажімо так, переосмислюю, да, в чому я помилився, що було не так, чисто мої якісь базові помилки, чи не базові, чи це був дуже волатильний ринок, треба паузу зробити. Тобто ця пауза йде тільки на користь. Не старайтесь відбивати гроші, коли от хочеться відбити якийсь мінус, це тільки гірше. Я думаю, про це всі вже повинні знати точно, всі про це говорять, що переторговка це тільки проти нас. Тому у мене отаке правило. Максимум на тиждень 4 стопа, на перший день 2, на наступні там по одному. Все. Четвер-п'ятницю взагалі не торгую, якщо весь там тиждень був мінусовий. Отак, але, в принципі, зараз такий. В мене максимально довгий лустик, це був ось 2 збиткові там 16-го, потім був один безубиток, одна збиткова, ну і потім все. В мене пішов потім плюс і все, і все нормально. В принципі, я тут про це написав, що да, одна угода на день, жорстке правило. Для себе я прийняв, що да, коли в мене йде якась череда, я нікуди не лізу. Звичайно, максимально. Ще що можна зробити, так, це я вже котрий місяць бачу, що тренд по структурі, яка лежить в телеграм-каналі, да, безкоштовно, якщо по ній торгувати по тренду, це тільки в плюс. Тобто контртрендові угоди завжди будуть більш ризиковані, чим трендові. Це вже 3-й місяць, я підтверджую собі, і якщо ви користуєтесь тою структурою, будь ласка, якщо у вас є якісь мінуса або просадки, переходьте тільки на трендові угоди, торгуйте тільки тренд. Якщо ви там торгуєте 1-2 активи, просто візьміть трошки там ще пару активів і торгуйте тільки тренди. Бо бувають, звісно, такі угоди, не угоди, а моменти, коли, наприклад, дуже багато боковика якогось, коли немає структури наявної, тощо. Ну і ціль, в принципі, наступного місяця, як мінімум, звичайно, 5 тисяч, тому що, в принципі, я ж кажу, в мене сотка і стоп-лос в мене $500. В принципі, якби я там трошечки, скажімо так, розслабився і не боявся там стоп-лоса в $1000, то, самі розумієте, було б тут інша сума. Тобто за місяць 10% це супер. Мені більше і не треба. Це, я би сказав, навіть багато. Тому що для пропа там, його краще виводити раніше. Не на 10%, це точно. Друзі, ще раз нагадую, що всі ці угоди були розібрані в Discord. Тому, якщо у вас є бажання, посилання в описі є, як потрапити в Discord. Будь ласка, додавайтесь. Бажаю вам гарного поточного місяця, друзі. Бережіть себе.